А зараз нам розповість про країни світу Yakko Warner. Джаз, Канада, Мексика, Панама, Перу, Ямайка, Гаїті, Домінікана, Сальвадор, Куба, Кариби, Гренландія, потім Таїті, Пуерто-Ріко, Колумбія, Венесуела, Гондурас, Гаяна, Болівія, Гватемала, Барбадос, ще Аргентина і Еквадор, Чилі, Бразилія, Коста-Ріка, Беліз, Нікарагуа, Бермуди, Багами, Тобаго, Сан-Хуан, Парагвай, Уругвай, Сурінам, а потім Французька, Гвіана, Гуам. Норвегія, Швеція, Іспанія, Греція, Германія і Люксембург, Швеція, Австрія, Чехія, Словакія, Італія, Турція тут, Польща, Румунія, Шотландія, Албанія, Уельс, СНД і Оман, Болгарія, Сауд, Аравія, Угорщина, Кіпр, Ірак і Іран, ось Сирія, Ліван, Ізраїль, Бахрейн, Ємен, Кувейт, Йордан, Голландія, Данія, Бельгія, Англія, Португалія, Франція, Іспанія. Індія, Пакистан, Бурма, Афганістан, Таїланд, Непал та Бутан, Камбоджа, Малайзія, Бангладеш, Азія, Китай, Корея, Японія, Монголія, Лаос, Тібет, Індонезія і Філіппіни, Тайвань, Шрі-Ланка, Гвінея, Суматра, Зеландія, слідом Борнео, В'єтнам, Туніс і Марокко, Уганда, Ангола, Зімбабве, Джибуті, Ботсвана, Мозамбік, Замбія, Свізерланд, Гамбія, Гвінея, Алжир і Гана. Бурунді, Лесото, Малаві, Того, а ще є Сахара, Нігер, Нігерія, Чад, Ліберія, Бенін, Єгипет, Габон, Танзанія, Сомалі, Кенія, Малі, С'єра-Леона, Алжир, Конго, Намібія, Сенегал, Лівія, Камерун, Конго, Заїр, Ефіопія, Гвінея, Бісау, Мадагаскар, Руанда, Майота, Кайман, Корея, ОА, Катар, Югославія, Крит, Мавританія і Трансильванія, Монако, Ліхтенштейн, Мальта, Фінляндія, Фіджі, Австралія, Судан.